Президенте Зеленський, я маю високу честь привітати вас у Білому Дому. Ми багато часу проводили на телефоні. І дуже приємно вас побачити вживу знову. Ми часто і говорили, були на зв'язку під час цього конфлікту, особливо ми говорили так, щоб подивитися одному в очі, бо ця криза, вона стала, надихнула не тільки український народ, але весь світ. Це ваш перший візит за межі України від початку війни в лютому. Удари про критичні цивільні інфраструктури є тяжким. Діти, школи, ми вже наближаємося до нового року. Дуже важливо для американського народу і всьому світові, щоб почути від вас, пане президенте, про необхідність, щоб ми разом були і підтримували вас в 2023 році. І це якраз є відмітка, 300-денна відмітка. 300 днів непровокована, несправедлива, широкомасштабний напад на народ України. 300 днів народ України показує Росії і всьому світу свою сталеву сутність. І незламне впевненість в боротьбі за свою країну. Я скажу всім людям України, всьому народу України, ви продемонстрували свою рішучість і стійкість перед імперіалістичними апетитами країни, які вважали, що ви можете, і їм, що вони зможуть вас завоювати, і їм це не вдалося. Але ви все ще вистояли і ви ведете боротьбу. Коли свобода України була під загрозою, то американський народ став разом з Україною, не сумнівався підтримувати, скільки б це не коштувало цій країні, американці, спосіб життя американців і республіканців, і демократичної партії, обидвох партій, підтримують надзвичайний спосіб, міцна підтримка для України. Це є набагато щось більше, ніж просто війна. Американський народ знає, якщо ми вистоїмо проти таких атак на сутність демократії і територіальної цілісності, то, безперечно, наслідки будуть набагато гірші. Як я вже казав, в лютому, коли почалися танки російські в Україну, ми завжди стоїмо проти забіяки, проти того, хто є агресором. І навіть перед тим, як почалося це вторгнення, і Путін збільшував кількість військ на кордоні, ми турбувалися про те, щоб Україна була готова до цієї війни. Ми надали амуніцію, артилерійські системи, і ми не тільки самі це робили. Від самого початку наші партнери, наші союзники в цьому світі разом з Україною висловлюють свою підтримку, і безпрецедентні санкції було введено проти для того, щоб Кремлеві було складніше вести. Майже 200 тисяч танків, понад 800 артилерійських систем, понад 2 мільйони артилерійської амуніції одиниць і понад 50 систем. Це все для того, щоб підсилити Україну. Ми наразом надали мільярди доларів прямої підтримки для того, щоб бюджетна допомога, для того, щоб уряд України міг надавати основні послуги, державні послуги і функції державні виконувати для народу в Україні.
Цього тижня через Світовий банк було розподілено Україні цю допомогу в мільярди доларів. Багато українців мусили тікати зі своїх домівок. В усій Європі країни, народи допомагають, вони розуміють проблеми України. Сполучені Штати понад 220 тисяч українців, які стали біженцями. В програмі нашому, в програмі, яку ми маємо Сполучених Штатів, агентство з допомоги надає 274, понад 274 мільйони для гуманітарної допомоги Україні. Це харчі надаються і готівкова допомога мільйонам українських біженців, і щоб вони мали доступ до питної води, щоб вони могли зігрітися під час холодної зими. Сполучені Штати, наші союзники і партнери по всьому світі, було критично підтримати успіх України. Україна перемогла битву за Київ, за Харків, за Херсон. Україна на кожному етапі вона перемагала. І пане Зеленський, ви чітко дали знати, що ви шукаєте миру, він не готовий шукати мир. Ви хочете справедливого миру. Ми також знаємо, що Путін не має наміру зупинити цю жахливу війну. І Сполучені Штати хочуть запевнитися, що хоробрий народ України буде і далі продовжувати свою боротьбу проти агресії Росії. Скільки це необхідно. І всі підтримка в Конгресі обидвох партій. І я чекаю нагоди підписати згідно угоди рішення про 45 мільярдів доларів додаткового, і також закон про фінансове виділення для того, щоб Міністерство оборони могло зручніше і легше надавати критичні види озброєнь для України. Сьогодні надійшов наступний транш. Це 1 мільярд 850 мільйонів надається на устаткування обладнання, яке необхідно Україні, на постачання боєзапасів і в наступні місяці для артилерії, для танків, для систем, ракетних систем. І для того, щоб високоточні ракети, скажімо, ЗРК «Патріот», також будемо надавати необхідну підготовку для українському персоналу, для того, щоб вони продовжували захищати свій повітряний простір. Батареї ЗРК «Патріот» будуть критичним надбутком для оборони України. Все разом з гуманітарною українському народу. Ми мусимо чітко сказати, що робить Росія. Вона навмисно напала на критичну цивільну інфраструктуру України для того, щоб позбавити українських людей під час найхолоднішого, найтемнішого періоду року. Росія використовує зиму як зброю для того, щоб людей позбавляти їх їжі. Це найостанніший приклад тих злочинів, які здійснює Росія проти мирного населення України. Сполучені Штати і наші партнери, і союзники усвідомлюють, що є важливим, критично важливим, щоб Україна могла відбудовувати і відремонтовувати ось цю критичну інфраструктуру внаслідок цього нападу Росії. І зусилля в Конгресі, щоб вони призвели, і сьогодні четверта ніч єврейського свята Хануки, і президент Зеленський і серед багатьох людей вони святкують це свято, коли невеличка група
воїнів відбили набагато сильнішу, чисельно переважаючу армію. І вони мали тільки можливість мати олію на один день, але вони витримали 8 днів. І це був найхолодніші дні, і це світло буде назавжди залишати. І віджене смуток, людський дух непереможний, якщо люди готові робити те, що правильно. Для того, щоб позбутися непотрібних страждань, я хочу сказати вам, пане президент Зеленський, що всі люди в Україні знали, весь народ України знав, що американці будемо, кожен крок цього шляху ми будемо разом з вами. Як настільки довго, настільки це необхідно. Те, що ви робите, те, що ви досягли, це не тільки важливо для України, а для всього світу. Разом. Ми будемо і далі підтримувати вогонь демократії, і це світло переможе темряву. Дякую, пане Зеленський. Ми разом з вами. Дякую. Шановний пане президент. Dear Mr. President, please put on equipment. Once again, Mr. President, President Biden, audience, journalists, ladies and gentlemen, I came here to the United States від українського народу усім американцям, народу, який робить так багато для України. Я дякую вам всім за це. Цей візит Сполучених Штатів Америки став дійсно історичним для України, для наших відносин з Америкою і для американського лідерства. За 300 днів цієї війни ми розпочали дійсно новий етап у наших взаєминах України і США. Ми вийшли на рівень реального союзництва, яке на 100% наповнено реальним змістом. І я сьогодні це відчув на всіх моїх зустрічах, в усіх наших переговорах. Я хочу ще раз подякувати пану президенту Байдену за щиру підтримку і, що дуже важливо, розуміння України, а також за будівництво і підтримання міжнародної коаліції для посилення міжнародного правопорядку. Я вдячний президенту Байдену за його особисті зусилля, дуже цілеспрямовані, мудрі кроки, які об'єднують світову спільноту, зокрема глобальний південь. Коли усі країни світу займають чітку позицію на захист міжнародного права, на мирну співпрацю і взаєморозуміння, це корисно для усіх країн, безумовно, для України, для Сполучених Штатів Америки. Я хочу подякувати Конгресу за двопалатну і двопартійну підтримку і перечуваю сьогодні змістовні зустрічі з очільниками Палати представників і Сенату за рішення Конгресу на посилення свободи. І зараз я якраз проводжу цей візит новими заходами в Конгресі. Головне питання усіх моїх переговорів сьогодні – це зміцнення України, це наступний рік, це наш рух до перемоги у війні за незалежність. Ми маємо чудові новини, з якими я повертаюся додому. Президент Байден сьогодні оголосив про новий пакет військової допомоги Україні обсягом біля 2 мільярдів доларів. І найсильнішим елементом цього пакету є комплекс Patriot, те, що суттєво посилить нашу протиповітряну оборону. Це важливий крок у створенні дієвого повітряного щита для України. Тільки так ми позбавимо державу-терориста, її головного інструменту терору, можливості бити по наших містах, по нашій енергетиці, по наших людях. Дуже важливою частиною нашої розмови з паном президентом була координація подальших наших стратегічних кроків. Ми детально говорили про те, чого ми очікуємо від наступного року і до чого ми готуємо. Це важливо для усіх українців. І я сподіваюся, що дякую. І це велика допомога. Я сподіваюся, що Конгрес ухвалить пакет фінансової підтримки для нашої держави.
Дійсно, майже 45 мільярдів доларів. Дякую за таку велику підтримку. Кожен долар такої інвестиції Сполучених Штатів у захист свободи означатиме реальне і відчутне посилення глобальної безпеки. Я знаю, що американське лідерство залишиться міцним та глобально відчутним. Сполучені Штати стоятимуть на захисті наших спільних цінностей, цінностей свободи. І я вірю, що попри будь-які персональні зміни в складі Конгресу, двопалатна і двопартійна підтримка буде зберігатись. Я дякую всім, хто працює саме заради цього. Звичайно, на усіх зустрічах сьогодні звучить і звучатиме питання про протидію російському терору, відновлення зруйнованої інфраструктури, передусім енергетики. Ми маємо пройти цю зиму, маємо захистити наших людей, маємо бути і будемо в таких речах максимально конкретними. Це ключове гуманітарне питання для нас зараз. Це питання виживання. Обговорюємо подальші санкційний та юридичний тиск на державу-терориста. Росія має відповідати за усе те, що робить проти нашої держави, проти наших людей, проти усієї Європи та вільного світу. І принципова річ – це формула миру, можливості американського лідерства. Щодо цього ми пропонуємо дуже конкретні пункти і те, що Америка може зробити, щоб допомогти їх виконати. Ми пропонуємо Global Peace Formula Summit. Я вдячний нашим американським ініціативам і шукати, як відновити територіальну цілісність України і міжнародний порядок. І останнє. Маємо чітке розуміння, як будуть посилені наші оборонні спроможності в найближчі місяці. Я про це не хочу зараз говорити детально. Я думаю, ви всі розумієте, чому, але я за це дуже вдячний президенту Байдену. Дякую за увагу. Слава Україні! Thank you very much, Mr. President. We're going to take questions from four different reporters, and let's start with Alex of Yahoo News. Thank you, Mr. President. In 2022, you presided over a bipartisan international coalition. Ми приймаємо питання. How will you keep that coalition from fraying in 2023? And President, в 2022 році ви очолили двопартійну коаліцію. Яким, щоб підтримати Україну, яким чином забезпечити непохитність цієї коаліції наступного року, пане президенте Зеленський, що ви хочете сказати американському народові? Перша відповідь на ваше питання. Мене зовсім не турбує те, як зберегти альянс. Окей. I've never seen NATO or the EU more united about anything at all. And I see no sign of the... Не знаю, що ти кажеш, що це було. We all know what's at stake here. Я ніколи не бачив, щоб НАТО та інші були більш об'єднані з якогось іншого питання. Я не бачив тут ніяких змін. Ми всі знаємо, про що йдеться. Всі європейські партнери це повністю розуміють. Ми ніколи не бачили з Другої світової війни великого вторгнення до великої європейської країни. І ми не бачимо, що Путін хоче змінити свої дії, якщо Україна не буде чинити цьому спротив, якщо інші країни не будуть чинити цьому спротив. Путін хотів послабити НАТО, натомість він зміцнив НАТО. І він хотів би, щоб Європа розкололася, а насправді через його дії Європа об'єдналася. Швеція, Фінляндія приєднуються до НАТО. Тобто я не бачу жодного послаблення підтримки, і ми спілкуємося з нашими союзниками, і держсекретар, і очільник Пентагону бачить їхню підтримку, і не лише там. Інші країни, такі як Японія. I think I will tell you very simple things, which are very important for me. And I think so that we have the same values and the same understanding of the life, the sense of the life. My message,
це про сенс життя. Я хочу побажати вам миру. Це найголовніше. І це найкраще розумієш, коли є війна в твоїй країні, коли хтось, як ці терористи з Росії, приходять до твого будинку. І я бажаю, щоб ваші діти були живі, виросли, і щоб вони пішли до університету, ви це побачили, і щоб ви побачили дітей своїх дітей. Я думаю, це основне, що я можу вам побажати. А звичайно, бути разом з нами, спільно, бо ми боремося за спільну перемогу проти тиранії. Це реальне життя, і ми переможемо. І я справді хочу, щоб ми перемогли разом. Дякую дуже. Не, навіть не, не хочу, а я впевнений, що ми переможемо. А ви кличте когось із своєї преси? Yeah, thank you. Дмитро Анопченко, Ukrainian Television. Дмитро Анопченко з українського телебачення. Президент Зеленський, Байден. Я хочу як українець подякувати вам за підтримку України. Моя родина в Україні, і вони б сьогодні не були живі, якщо б Америка не підтримувала політично, військово нашу країну. Дякую. А тепер питання. Зараз нова фаза війни починається. І однозначно ви говорили про те, яким чином може завершитися ця війна, що чи буде контрнаступ, чи будуть мирні переговори. Пане Байден, пане Зеленський, поділіться своїм баченням, як справедливо закінчити цю війну і яка буде, який буде шлях до миру. Ну, це ваша людина там. Добре. Оця мені дуже подобається вже. Ви розпочали це запитання. I'm sorry. Sometimes I switch on my native. Вибачайте, ви почали з того, що ви сказали, що ваша сім'я в Україні і без допомоги Сполучених Штатів. Так і є. Лідерська позиція Сполучених Штатів в допомозі, вона так і є, і це правда, але я хочу, щоб ми не забували, що без міцного українського народу, без наших Збройних сил України, ваша б сім'я дійсно була б не в безпеці. В небезпеці. Я вибачаю, що я так почав, це для нас дуже важливо. А що стосується вашого запитання, я не зовсім розумію, що ви хочете почути, як буде далі? Справедливий мир. Я не знаю, що таке справедливий мир. Дуже філософське запитання. А чи є справедлива війна? Мені здається, що... Ви знаєте, для нас, для всіх, мир по-різному справедливий. Для мене, як для президента, справедливий мир – це що? Ніяких компромісів щодо нашої землі, територіальної цілісності, нашого суверенітету. Це найголовніше. Відшкодування всіх тих збитків, які завдала російська агресія. Але я вибачаю, що я сьогодні так говорю про багато про дітей, але ви сказали про справедливий мир. Але я хочу вам сказати, як батько, я просто, мені цікаво. Ви знаєте, як у нас батьки втратили своїх синів на фронті або своїх доньок, які були медсестрами. А що для них справедливий мир? Для них всі ці гроші – nothing. Для них їх не цікавить ніяке відшкодування. Все, чим вони живуть – це in English revenge, да? Помста. Вони живуть помстою. Тому я вважаю, що це велика трагедія в цілому війна. І чим довше йде ця війна, чим довше йде ця а агресія Російської Федерації, тим більше буде таких батьків, які будуть жити помстою, бо інакшого сенсу у них жити більше немає. І це те, що я бачу. І я знаю таких людей. Немає ніякого справедливого миру в війні, яку нам принесли ці, навіть не можу знайти слова, бо ми просто в Білому домі.
не можу, культурне слово. Ціне люди. Я хочу відповісти. Я думаю, що у нас спільне бачення. Вільна, незалежна, процвітаюча Україна в безпеці. Це бачення. Ми обидва хочемо, щоб війна закінчилася. Як я сказав, що ця війна може завершитися в той самий день, якщо би президент Путін сказав, що він виходить з країни, але це не станеться, цього не сталося досі. Що потрібно, щоб Україна досягла успіху на полі бою? Вона може досягти цього успіху з нашою допомогою, з допомогою союзників. Головне, що президент Зеленський буде говорити з росіянами, зміг досягти в цьому успіху. І це саме залежить від успіху на полі бою. Росіяни зазнають також втрат. Я думаю, два дні тому Путін сказав, що це важче, ніж він думав. Він думав, що він може зруйнувати НАТО, зруйнувати Захід, Союз. І він не думав, що ми будемо вітати українців. І він не правий, він був не правий, він продовжує помилятися. Він не може виграти цю війну. Це моя черга. Філ Медлі з CNN. Дякую, пане президенте. Ви говорите про важливість спілкування віч на віч. Ви зараз спілкувалися особисто з президентом Зеленським. Що ви дізналися з цієї зустрічі? Можливо, що не могло бути повідомлено в інших форматах. Також, що якщо надаються патріоти, яким чином забезпечити, щоб не ескалації не було? Перше, частина вашого питання, я кажу, що вся політика є особистою, дуже важливо дивитися в очі людині, я це чесно кажу, я думаю, що немає жодної заміни на те, щоб особисто говорити з людиною. І саме зараз це і відбувається. Ми вже неодноразово це робимо, ми це продовжуємо робити. Путін все більше нападає на цивільні цілі, але він зазнає провалу. Він вже зазнав провалу, тому що він знає, що він не може окупувати всю Україну. Його не сприймуть українці, він зазнав провалу раніше, і важливо, щоб він і всі бачили, що я і президент Зеленський, ми об'єднані в тому, що Путін не досягне успіху. Можливо, я помиляюся, але я знаю, що я роблю висновки про будь-якого лідера, про з того, що він говорить, наскільки він постійний. Я чітко бачу, що ця людина займає позицію постійно, він хоче найкращого для своєї країни. І що важливо, ми зробимо все, що можемо для того, щоб був успіх. Друге питання – це ескалаційний ефект від патріотів. Я це не обговорював з президентом, але це оборонна система, це оборонна зброя, це не ескалація, це оборона. І ми, якщо припиняться напади, було б, вони тоді не будуть їх використовувати.
Ви сказали, що хотіли провести цей візит. Чому саме зараз? Який сигнал йде президенту Путіну? 24 години тому ви були на лінії фронту, було чутно постріли, артилерії, а тепер ви разом з президентом США. Дуже дякую вам за запитання. Що стосується, який меседж послати Путіну? Я стою сьогодні тут, в Сполучених Штатах Америки, з президентом Байденом, тому що я його поважаю як людину, як президента, як чоловіка за його людяність. І для мене це суб'єкт, людина історична. І я можу посилати меседжі президенту Байдену. Наприклад, якщо зараз не дуже серйозно, ви сказали, що буде після Петріотов. Після Петріотов ми ще раз дамо сигнал президенту Байдену, що ми ще хотіли би отримати Петріот. That is our life. We are in war. I'm sorry. I'm really sorry. That is my appreciation. Що стосується президента Путіна. А в 2019 році у нас була нормандська зустріч. Я в 2019 році став президентом України. Тоді ми посилали максимальні меседжі президенту Путіну, щоб в якому разі не було повномасштабного вторгнення, щоб зупинити агресію, щоб відновити нашу територіальну цілісність, щоб знайти дипломатичне порозуміння. Не дай Боже, може бути повномасштабна війна. Він говорив, такого ніколи не буде, говорив всім, він всім брехав. Які меседжі можна йому після того, що він отруїв наше цивільне життя, спокійне життя, і бачить себе, судячи по його меседжам, що після України, він говорить, ми можемо піти далі, де раніше була потужна присутність Радянського Союзу. Для чього людині, ну, я вважаю, з хворим відношенням до світу, абсолютно неадекватним, для чого йому відправляти меседж? Він повинен бути сьогодні зацікавленим, щоб світ на нього звертав увагу. Він більше не суб'єкт цивілізованих людей. Він повинен бути зацікавлений, щоб зберегти хоч щось від культури і історії його народу і його держави. Тому це його вправа. Канал 1 плюс 1. This will be the last question. Ольга Кошеленко, 1 plus 1 TV channel. Ольга Кошеленко, канал 1 плюс 1. Американські чинники казали, що Україна не може отримати ЗРК «Патріот», бо, як ви казали, це можливо бути непотрібна ескалація, а тепер це стається. Сьогодні це сталося. І тепер Україна має далекосяжні ракети «Атакамс». Можливо, я звучу наївно, але для того, щоб коротко сказати, що можна дати Україні усі боєздатності для того, щоб вона звільнила всі свої території. Дякую. His answer is yes. Його відповідь – так. I agree. Я погоджуюся. Let me be straightforward with you. Look, давайте я буду прямо казати вам. The fact is that it's important to remember. Справа в тому, що важливо пам'ятати, що перед російським вторгненням ми багато допомоги в гарантії небезпеки надавали Україні. Ми давали Україні все, що було необхідно для того, щоб захистити. Але коли почалося це вторгнення, ми понад 20 мільярдів доларів надали. Сьогодні я ще надав 1 мільярд 850 мільйонів, це на бойові допомогу. Ми тепер зосереджуємо увагу для того, щоб чотирьох зонах протиповітряна оборона, і, як ви знаєте, ЗРК «Патріот» є найкраще. Друге, це ще більше ми хочемо робити, це сотні
артилерійських систем з десятків країн. Ми працюємо з партнерами для того, щоб надати Україні танки і броньовані машини, і також ми надаємо 200 тисяч боєзапасів. Боєкомплектів. Ви кажете, якщо ви не надасте все відразу, і весь альянс знаходиться з Україною, і ті ідеї, які ми надаємо Україні, щоб ті фундаментальні інші, чи можуть призвести до розвалу Європейського Союзу і НАТО. Ми надаємо Україні те, що їй потрібно, щоб вона захистила себе і для того, щоб вона була успішною на полі бою. Інша річ, яка ви пригадуєте, що одна з причин, чому я витратив кількасот годин один на один з нашими головами держав європейських країн і пояснювати, чому це в їхніх інтересах надалі підтримувати Україну. Вони повністю це розуміють, але вони не бажають йти війну з Росією. Вони можуть уникнути війни, якщо вони нададуть допомогу Україні для того, щоб вона перемогла на полі бою. Дякую. Дякую всім. Дуже дякую вам. І, як я казав, пане президенте, ви не мусите турбуватися. Ми будемо з Україною разом, як тільки це буде потрібно. Дякую.